Всім привіт! Це відео розпаковки товару з сайту Mail.opt. На цей раз я замовила 12 кг основи для мила прозорої. Виробник Ізраїль. Тут, як бачите, все плівку гарно запаковане. Пише, до якої дати дійсне. Тут в коробочці. Подивимось накладна, де все написано, скільки всього я замовила, скільки це коштує. Так, тут ще 5 кілограм мильної основи. На кожному кусочку пише, до якого року дійсно. Прозора. Мильна основа, виробник Ізраїль. Розфасовано по кілограму, все гарно запаковано. Як завжди, я дуже задоволена роботою даного сайту. Також я замовила флакони Глорія, об'єм 250 мл, здається, чи 200, ні, 250. Ось такі дуже гарні флакони. Гарно складжено, як завжди. Також я замовила атласні ленточки, салатова і персикова. Дуже гарні, мені дуже подобається. Далі, що тут у нас? Це у нас ефірне масло манго. Як бачите, все дуже гарно розписано. Також є строк дійсності. Це у нас водорозчинне масло мигдаля 100 мл. Велика баночка, надовго стане. Далі у нас віддушка полуничний мохіто. Дата є, строк годності є, виробник пише, Франція. Далі полуничний смузі віддушка, об'єм 25 мл. Гарно складемо. Також я заказала набір різних красителів. Це є великий набір. Тут є аж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 кольорів. Класно. Далі у нас тут ефірне масло ванілі, виробник Німеччина, дата є. Ефірне масло мандарина, дуже класні ефірні масла. Ефірне масло меліси. Ефірне масло лимона. Ефірне масло лаванди. І ефірне масло лаванди ще одне. Вся продукція цілісна, запакована герметично. Все дуже якісно. Завжди задоволена цим сайтом. Всім рекомендую. Все завжди відмінно працюють працівники. Гарно упаковують. Якісна продукція.